Ранок у понеділок 10 грудня в Смілянській міській раді почався неспокійно. Коридори виконавчого комітету знову заполонили правоохоронці та активісти. Я зайшов в Смілянську міську раду сьогодні, член виконавчого комітету, заніс запит на публічну інформацію свій, і мені повідомили працівники Смілянської міської ради, що зараз в кабінеті секретаря Смілянської міської ради знаходиться чомусь Віктор Антонович Федоренко. От, він сам себе поновив на посаді. Ми зайшли з громадою міста в кабінет. В кабінеті був також колишній його перший заступник Гончаренко Олексій Петрович. Чогось. Вся його шайка була в зборі. От, запитав Федоренко Віктора Антоновича, на підставі чого він поновився на посаді. Він спочатку нічого не хотів показувати, жодних документів. Потім таки під натиском громади він виніс розпорядження від 7 грудня 210К номер, підписане власноруч Федоренко Віктором Антоновичем, не зареєстровано ніде, але ж шапка Смілянської міської ради, тобто він уже привласнив свої повноваження, в якому сказано, що першим пунктом він поновив себе на посаді секретаря Смілянської міської ради, і другий пункт, він приступив до виконання обов'язків міського голови міста Сміли. У виконкомі нам підтвердили, що дійсно існує офіційне розпорядження щодо поновлення Віктора Федоренка на найвищих керівних посадах Сміли. По виконавчому комітету є розпорядження від 7 грудня 2018 року номер 2001К про виконання обов'язків, де прописано, що відповідно до законодавства і на виконання рішення Смілянського міськрайонного суду від 30 серпня 2018 року по справі приступає до обов'язків виконання обов'язків секретаря Смілянської міської ради Федоренко Віктор Антонович. І в зв'язку з тим, що дострокове припинення повноважень міського голови Олексія Ципка приступає до виконання обов'язків міського голови. Копію розпорядження можу вам продемонструвати, тобто в п'ятницю колектив виконавчого комітету був ознайомлений на раді, сьогодні проведена перша робоча нарада і далі виконком працює в штатному розписі. Сам Віктор Федоренко зранку у понеділок вже приступив до роботи і провів кілька робочих нарад. Виконавча служба прийшла, подивила мене на посаді, записи в трудовій книжці, що попереднє звільнення скасовано. Я приступив до, а раніше, ви знаєте, сесія надала мені права виконуючого обов'язки міського голови. Перший робочий день, він мені, будемо сказати, не перший, тому що ця робота знакома, знайома. І нарада проходить за нарадою. До Нового року це бюджет, треба встигнути, переглянути, прийняти. Саме основне прийняти, щоб не було розбалансу. Це саме основне питання. Я думаю, що ми ще встигнемо. Я просив перелому першого заступника, надав неоднократно, що почекайте, будемо вирішувати зараз з депутатським корпусом, з громадою, з усім. Вивчаємо це питання, але у нас зовсім немає часу. Саме основне, щоб ще раз баланс не впав, щоб людей були найменші платіжки, щоб люди не почувствували ніяких боргів, нічого. Людям найменше, щоб платити за тепло в своїх оселях. Оце така первоначальна задача. Друга задача також ялинка новорічна. Ви знаєте, що було прийнято рішення на трьох ялинках, оцих, що ростуть перед готелям, да, навісити опять. Ну, ялинка, вона ж живе сучасово, вона чувствує цю електроенергію і все остальне. Я відмінив це рішення. Ми будемо ставити ялиночку, і ми не будемо вкладувати туди кошти, ніяких коштів вкладувати не будемо. Ми попросимо підприємців, в нас іграшки є, все є, тільки треба не поліниться і поставити. Будемо ставити. Я написав заяву по вигаду з групи «Сміляни». А чому вигаду? Тому що треба всіх депутатів. Я не должен бути ні в якій групі, ні в якій. Секретар должен об'єднати всіх смілян. І я буду сказати, зрозумів це, що треба робити, об'єднувати всіх і разом працювати. Нам треба дивитися, що там когось якісь згляди одні, в когось другі, комусь це нравиться, не нравиться, треба працювати з усіми депутатами. Я постараюся це зробити. З керівниками структурних підрозділів виконкому, запевняє Віктор Федоренко, порозуміння знайшов. Я сьогодні вже провів три наради, дав указівки, що касається цього року, самі основні питання. Керівники пішли, працюють, є взаємопорозуміння, і я думаю, що ми будемо працювати плідно. А хто не захоче працювати, ну, це таке. Також Віктор Федоренко прокоментував звільнення з посади секретаря ради Костянтина Санягуба та озвучив своє бачення щодо заступників міського голови Сміли. Моїм розпорядженням звільнить свої посади. Так як я вступив в силу як виконуючий обов'язки міського голови, я написав згідно статті 40, що не може бути два секретаря, але тільки секретаря. Працівник, який був раніше звільнений незаконно,
ставиться згідно закону статті 40 по труду на свою посаду, а той, що займав, автоматично звільняється. Завтра буде проходити суд в місті Києві по поверненню заступників і виконавчого комітету. Я буду дивитися, якщо повернуть заступників і виконавчий комітет, я буду працювати, я їх знаю, ми з ними працювали, буду працювати. Якщо вони будуть недопрацьовувати свої обов'язки, на які будуть положені, я буду радитися з депутатами, будемо робити заміну, будемо вливати якусь молоду кров, може більш молоде покоління будемо призначати, щоб люди, які бачать більше і хочуть, будуть працювати ті люди, які хочуть працювати, на смілу. Проте частина людей поновлення Віктора Федоренка вважає незаконним. Тож люди вже написали заяви зі скаргами на його дії в поліцію і дали відповідне пояснення. Громада налаштована рішуче, ніхто не хоче бачити його знову виконуючим обов'язки голови міського, навіть секретарем, навіть депутатом. От тому була викликана поліція за номером 102, поліція прибула, відібрала заяву про злочин Федоренка, і люди зараз дають пояснення, що вони також були присутні при цьому, при діалозі, при тому, як розпорядження показував. Дають пояснення як свідки кримінально-карного злочину.